Привіт, друзі! Ми нарешті з Женєю прилетіли на Гавайські острови в нашу відпустку на острів Мауї. Це дуже красивий острів, якщо ви тут ніколи не були, всім раджу. Він, знаєте, такий наполовину дикий, наполовину цивільний, тому що тут багато гарних резортів, шопінг, все тут є, але частина острова є повністю дика, де є джунглі, хащі, там бамбуки, водопади, багато є чого подивитись, різні природні місця гарні. Взагалі всі Гавайські острови, мені здається, вони всі красиві, і ми хотіли прилетіти на Мауї ще декілька років тому, але якраз там була пожежа тоді, і ми змінили свої квитки і полетіли на острів Кауаї. А на Мауї ми були 10 років тому, взагалі рівно 10 років тому. Це взагалі наша була перша подорож на Гавайські острови, і вона тоді залишила дуже приємні спогади, тому мені неймовірно приємно сюди повернутися. Ми зупинилися в Grand Hotel. Взагалі це величезний резорт. Я думаю, що завтра познімаю вам готель, покажу наш номер. У мене зараз настільки приємні відчуття, емоції. Це, знаєте, ти прилетів на відпустку, і це тільки твої перші дні, і ти знаєш, що попереду ще багато днів. Ми з Женю домовилися, що декілька днів ми поїдемо кудись, там в джунглі подивитись на водопади, але більшу частину відпустки ми проведемо на пляжі. Це резорт, це океан. Тому що, до речі, перший раз, коли ми прилетіли на цей острів, я пам'ятаю, як ми з Женєю, як божевільні, ми кожен день кудись їздили на екскурсію. У нас всі дні були розписані, мабуть, в усі точки острова, куди можна було поїхати, ми туди їздили. Другий день нашої відпустки, я тільки прийшла до тями, тому що, знаєте, декілька днів – це тільки акліматизація, звикання, там розкладання речей. Тому, як на мене, відпустка повинна бути 10 днів як мінімум. Тому що, наприклад, особисто я не встигаю відпочити, якщо це менше. Я не кажу зараз про вихідні, там, коли ми з Женю їздимо просто на декілька днів, перезавантажитись. Це одна справа. Але відпустка, в моєму розумінні, це 2 тижні. І круто, що у нас різниця в часі з Лос-Анджелесом, здається, 3 години, що просто ідеально, тому що я прокидаюсь тут о 6 ранку, це от якби в Лос-Анджелесі була 9 ранку. Дуже смачна тут матча на кокосовому молоці. Вони вирощують папаю, кокоси, банани, і у них дуже багато таких смачних фруктів тут.
Whispen – це не просто фітнес. Whispen – це онлайн-платформа комплексної підтримки, яка поєднує тіло і ментальне здоров'я, допомагає бути енергійною, підтримувати емоційний баланс, ефективні тренування, нутриціологія, дихальні практики, психологічна підтримка, аналітика стану – все в одному місці. Спробуйте Whispen прямо зараз безкоштовно за посиланням в описі під цим відео. Ввечері ми вчора з Женєю дивились фільм. Це комедія з Аністон, ще забула, це актор-комік там знімався. Напевно, ви бачили цей фільм, він старий. І знаєте, в мене ж така ностальгія по часам, коли такі фільми були актуальні в моєму дитинстві. Вони без якогось глибокого змісту, але вони, знаєте, розслабляють. І чому ми вибрали цей фільм? Тому що ми хотіли глянути кадри готелю, тому що частину фільму вони знімали на Гаваях, саме в цьому готелі, де ми зупинилися в Grand Hotel. Там гарні кадри показані прямо зверху, як цей готель виглядає. Мені вже дуже спекотно, я, мабуть, зараз до океану піду. Я зазвичай тут лежу на лежаку, і ми ходимо до океану плавати, тому що тут комфортабельно, можна там напої замовити, але подобається мені вже ж плавати не в басейні, а в океані, тому що це корисніше і приємніше. До океану тут 30 секунд. Сьогодні буде активний день. Сьогодні ми з Женєю вирішили поїхати в джунглі, дивитись водопади, і буде хайк, і це все буде дуже довго, тому що від готелю до водопаду їхати 3 години. Ми годину вже приїхали, ще 2 залишилось. Ми зупинились на заправці і зайшли в кав'ярню невеличку, вона, знаєте, така калоритна дуже. А сьогодні ми з Женєю були ще на йозі, як завжди, а потім пішли на пілатес. Це сьогодні мій другий пілатес. Явно, що ніхто із тих людей, хто прийшов на пілатес, не очікував, що це буде так складно. І коли вона в них запитала, хто завтра прийде, і там не очевидно, що окрім нас з Женю завтра із тих, що сьогодні було, ніхто не прийде, тому що видно, що людям було дуже складно. І я хотіла вам підзняти там вправи, інтенсивність тренування, але, на жаль, вона сказала, що не можна тут знімати. І ця жіночка-тренер така доволі сувора. Це мотивує, це класно, але я знаю, що багатьом людям, особливо американцям, таке не підходить. Нам іти десь 1,5 години. І тут дуже багато мангових дерев. Вони просто величезні. Зараз ми проходимо бамбукові хащі, вони дуже густі, дуже високі.
Привіт, друзі! Зараз покажу вам наш номер в готелі. Чому я обрала саме цей готель? Я шукала комфортабельний готель з розвинутою інфраструктурою, щоб тут все було. Різні класи по типу йога, пілатес, там спортзал, гарні ресторани, гарне обслуговування і спа. Так, хотілося, щоб було максимально комфортно в усіх відношеннях. Мені, якщо чесно, сподобалось, як візуально виглядає територія навколо готелю. Тут дуже красиво, сади, церква красива, там люди вінчаються, приїжджають сюди на острова для цього. Тут багато дуже басейнів, там і для дітей окремо, і багато джакузі. Вони зробили, наприклад, такі басейни, ти там пливеш, а в тебе по бокам як стіни з каменю зроблені, ніби ти там в джунглях. Потім ти припливаєш там до джакузі, яке зроблено всередині як такої скелі, ніби це печера. Вони зімітували водопад. Це дуже круто, красиво. Також вони зробили там бар на воді, прям як всередині такої печери. З недоліків це, мабуть, що на Мауї всі резорти побудовані давно, і тому вони застарілі, такі олдскульні. Мені це не дуже подобається. Наприклад, я дивлюсь на балкон, там на ці стіни, підлогу, і мені прям хочеться це замінити. Тим паче, ви знаєте, в нас там ремонт в будинку, тому я дуже звертаю увагу на такі всякі штуки. Хотілося б чогось більш сучасного, але це не критично. Ось показує номер. Він в нас доволі просторний. Ліжко нормально, доволі зручне, головне, що воно велике. Я люблю спати зірочкою чи по діагоналі, тому мені потрібно багато простору. Є зона просто де посидіти, диванчик зі столиком. Також в нас тут невеличкий балкончик, де 2 крісла, столик і вид відкривається на океан та на частину нашого резорту, там де басейн і зона відпочинку. Також тут багато дуже зелені. Загалом вид дуже красивий, особливо на заході сонця, і зранку теж. З приводу шафок. Тут, в принципі, достатньо місця. В цих шафах можна складати речі, які не мнуться. І також в нас тут 2 шафи. Одна на коридорі, ось ця, досить велика, там мої речі. І також ще одна шафа, ось там. Там Женя поскладав свій одяг. Тут в нас ванна, перед нею такий куточок, де тут вода, там кавоварка, під низом тут в нас морозилка. Ванна гарна, просторна, тут є як і сама ванна, так є і доволі просторний душ. Тут теж багато різних шаф для косметики, для всього. Тим паче я з собою багато всього взяла. В мене тут маски для зволоження, крем для тіла вже ж. Також я купила ось таку сироватку від Barbary Sturm. Це гіалуронова кислота. Це дуже крута штука для того, щоб шкіра була зволоженою. Особливо тут на відпочинку, де багато сонця. Тут в мене сонцезахисний крем для обличчя, пантенол. Обов'язково масло для волосся, ще одна сироватка для того, щоб зволожувати шкіру, дезодорант, таке. Це основне, чим я користуюсь. Ось я дістала ще такі маски, я про них зовсім забула. Це я в Urban Outfitters забігала і там на касі купила. Якраз подумала, що такі зволожуючі тканеві маски там з алої якраз в тему. Сьогодні потрібно буде зробити. Я з собою взяла так багато купальників, мені здається, штук 10 точно, але я вдягаю тільки 2, які я замовила тільки нещодавно, якраз перед подорожю, спеціально для цієї відпустки від Monday Swimwear, кремового кольору один і один чорний. А, до речі, чоловік мені сказав, що йому дуже подобається цей чорний купальник, я так зрозуміла, він йому найбільше подобається. І також я придбала сумку від цього ж бренду Monday. Вона звичайна така корзинка для пляжу, але симпатично виглядає і зручна. У них вони різного розміру, я взяла саму велику.
Сьогодні 1 червня, це значить, що в мене день народження, прекрасний день, обожнюю цю дату, і не тільки тому, що в мене день народження, а й взагалі. Мені подобається цифра 1, я її обожнюю, і мені подобається початок чогось нового, початок нового сезону, перший день літа, і в мене дуже гарні асоціації з цим днем, завжди вони були. Сьогодні крутий буде день, ми не пропустили тренування, тому що день народження – це не привід його пропускати, потім ми 2 години були на пляжі, засмагали, купались в океані, і також у нас сьогодні заброньовано спа. У нас з Женю буде десь година, це сауна, там всякі процедури, потім 2 години це буде масаж. Я вибрала там якийсь спеціальний гавайський масаж, по відгукам ніби дуже круто має бути. chocolate cake base with a little coffee ice